Перший крок до міжнародного співробітництва у Береславі зробили навчальні заклади – медичні та педагогічні коледжі. На запрошення громадської організації «Польський дім» з неофіційним візитом район відвідали консул з адміністративних питань Анджей Харнецький та консул з культурних зв'язків Катажина Харнецька, генерального консулата Республіки Польща в Одесі. Чи вдалося освітянам вразити іноземних гостей, знає Олена Поліщук. Візит до Береславського району для представників Генерального консулата Республіки Польща в Одесі видався доволі насиченим – зранку до сутінок. Побували поважні гості у Зміївці, поспілкувалися з районною владою, медичному коледжі і на завершення – урочиста зустріч у Береславському педагогічному коледжі. Якщо говорити про налагодження культурних зв'язків між Польщею і даним районом Херсонщини, освіта – вибір вдалий. Стільки талантів в одному закладі годі й шукати. В холі студенти проводять майстер-класи з квілінгу, купажу, виготовлення виробів з мушлів. Свої найкращі роботи на третьому поверсі навчального закладу виставили художники. Гості поринули не лише в освітній процес, а й опинилися в тенетах краси. У нас є достатньо багато жителів Нової Каховки, інших регіонів. Це люди і польського походження, це люди, які зв'язані історично з цією країною. Ну, це і наші українці, русські, люди багатьох національностей, говорящі на різних язиках, яких об'єднує любов до Польщі, к ее истории, к ее традициям, ну и, конечно же, желание помочь нашим гражданам узнать ту же Европу, пусть даже через Польшу, это наша ближайшая страна-сосед, увидеть их культуру, их условия жизни, показать нашей молодежи, а так сложилось, что я работаю в учебном заведении, это Береславский медицинский колледж, показать этим ідучим жити молодим людям, що мир прекрасен. Заради того, аби студентство розширювало власний кругозір знань, влада і освітяни Береславського району зробили кроки назустріч один одному. Зиск вірогідний для обох сторін. Наука стане засобом, що допоможе привернути увагу інвесторів. Розпочати свою роботу на рівні гуманітарних відносин – це участь у конкурсах музикальних, це фестивалі, етнокультурні заходи, це виїзд наших майстрів, які виготовляють поробки, вишиванки для презентації нашої культурної національної спадщини в Польщі. Але за цим, безумовно, це перший крок, а другий крок, і, можливо, також він головний є, це інвестиційна робота в районі. Громадська організація «Польський дім», що стала організатором неофіційної зустрічі консулів, планує підписання угод про обмін студентів, викладачів, проведення наукових конгресів, спортивних змагань між Польщею та Береславськими коледжами. Педагогічний коледж, я впечатлен тим, як підготовлені учебні зали, яка робота ведеться з учнями, з студентами, що все поставлено на науку, на те, щоб молодь розвивалася, щоб потім могла себе реалізувати в майбутньому. В своем уже взрослой жизни. Ну а насчет дружбы, да, конечно, я верю в то, что дружба между народами была всегда. Зустріч сьогодні розкриває величезні перспективи для міжнародного співробітництва нашого навчального закладу, такий як Береславський педагогічний коледж, взагалі педагогічний навчальний заклад першого-другого рівня акредитації. Сьогодні у нас уже готовий проект підписання договорів із Ярославською вищою школою, яка в своїй структурі має 4 інститути. І в першу чергу це ті інститути, які є з гуманітарним напрямком і задовольняють потреби у співробітництві нашому Береславського педагогічного коледжу, бо є там така спеціальність, як початкова освіта, як дошкільна освіта, як фізична реабілітація. Подібна зустріч з пропозиціями до міжнародного співробітництва у коледжі проходить вперше. Проте освітяни не лише відкриті для співпраці, вони вже готові передати свій найкращий науковий досвід колегам з Польщі. В один момент все змішалося у Береславському педагогічному коледжі. Зустрічати поважних гостей не в новину, але наразі сценарій змінено, бо йдеться про міжнародну співпрацю, культурний обмін, вивчення традицій, що не менш важливо, залучення інвестицій в район. Сміливцями для першого кроку до братання між народами виявилися саме освітяни Береслава, медичного та педагогічного коледжів. З неофіційним візитом район відвідали консул з адміністративних питань Анджей Харнецький та консул з культурних зв'язків Катажина
Захарницька, Генерального консулата Республіки Польща в Одесі. Ініціатором зустрічі стала громадська організація «Польський дім». Варто зазначити, що прагнення до зустрічі було двостороннє. Одні хотіли подивитися на Херсонщину і Берислав, зокрема, інші – показати себе у всій красі. А оскільки освітяни – народ творчий та талановитий, сумнівів щодо плідної роботи практично не було. Візит видався доволі насиченим зранку до сутінок. Побували поважні гості у Зміївці, поспілкувалися з районною владою, відвідали медичний коледж і на завершення – урочиста зустріч у стінах Береславського педагогічного коледжу. Береславщина на сьогоднішній день є відзеркаленням тієї політики державної, тих процесів, які відбуваються в нашому суспільстві. От ми на сьогоднішній день побували з консулом в селі Зміївка, яке є багатонаціональним, багатоконфесійним. Що ми там відзначили? Ми відзначили те, що в селі мирі злагода, що 7 церковних конфесій проводять свою роботу в 5 храмах. Відсутні будь-які негативні тенденції в відношеннях людей. Повага серед людей. Люди поважають, як було сказано, священником католицької церкви чуже і бережуть своє. Якщо ми будемо говорити сьогодні про педагогічні і медичні коледжі, то це відзеркалення політики держави щодо виховання молоді, щодо виховання майбутнього держави в плані суспільному і в плані професійному. На сьогоднішній день слід зазначити в тих аудиторіях, при тому обладнані і в тих умовах, які створені для молоді, це і є показник тієї турботи держави щодо майбутнього. І це знаково. А оскільки це все є, то і Береславщиною зацікавились. У нас є достатньо багато жителів Нової Каховки, інших регіонів. Це люди і польського походження, це люди, які зв'язані історично з цією країною. Ну, це і наші українці, русські, люди багатьох національностей, говорящі на різних язиках, яких об'єднує любов до Польщі, к ее истории, к ее традициям. Ну и, конечно же, желание помочь нашим гражданам узнать ту же Европу, пусть даже через Польшу, это наша ближайшая страна-сосед, увидеть их культуру, их условия жизни, показать нашей молодежи, а так сложилось, что я работаю в учебном заведении, это Береславский медицинский колледж, показать этим идущим в жизнь молодым людям, что мир прекрасен, что мир разнообразен, у них открыты широкие возможности и для того, чтобы путешествовать, и для того, чтобы получить образование и что-то в этой жизни сделать. И поэтому мы вместе с сотрудниками Польского дома, и у нас действительно достаточно много помощников, каждый работает в своей сфере, в своем направлении. Мы это осуществляем. Представників консулата Республіки Польща в Одесі перш за все цікавить культурний обмін між нашими країнами. Знати краще свого ближнього сусіда – це не обов'язок. Це звичайне прагнення більше розуміти, дружити, розширювати кругозір. Мистецтво, література і наука – це той місток, що допоможе не лише швидко налагодити стосунки, а й постійно їх досконалювати. У влади району вже готовий план дій на перспективу. Почати свою роботу на рівні гуманітарних відносин. Це участь у конкурсах музикальних, це фестивалі, етнокультурні заходи, це виїзд наших майстрів, які виготовляють поробки, вишиванки для презентації нашої культурної національної спадщини в Польщі. Але за цим, безумовно, це перший крок. А другий крок, і, можливо, також не він головний є, це інвестиційна робота в районі. На сьогоднішній день в районі є резерви економічні, які дозволили при зацікавленні з обох боків співпраці вирішити питання зайнятості населення, а таким чином збільшення їх рівня соціального захисту людей, які проживають на території району. Зустріч сьогодні розкриває величезні перспективи для міжнародного співробітництва нашого навчального закладу, такий як Береславський педагогічний коледж, взагалі педагогічний навчальний заклад першого-другого рівня акредитації. Сьогодні у нас вже готовий проєкт підписання договорів із Ярославською вищою школою, яка в своїй структурі має 4 інститути. І в першу чергу це ті інститути, які є з гуманітарним напрямком і задовольняють потреби у співробітництві нашому Береславського педагогічного коледжу, бо є там така спеціальність, як початкова освіта, як дошкільна освіта, як фізична реабілітація.
реабілітація. І є ті аспекти між співпраці між викладацькими колективами, студентськими колективами, обмін досвідом, участь у наукових конференціях викладачів та участь у наукових конференціях студентів, обмін культурними різними заходами з нашими студентськими колективами. У нас сьогодні в коледжі є що показати, сьогодні і пан консул переконався в цьому. Незважаючи на пізній час, у коледжі робота кипить. Студенти працюють у бібліотеці, відвідують факультативні заняття, тренують тіло та загартовують дух у тренажерному залі. Гості без метушні оглядають все, що їм демонструють, і готові поділитися враженнями. Огромное впечатление на меня произвел визит в медицинском колледже. Там какая была подготовка, какой прием. Ну и здесь, конечно, педагогический колледж. Я впечатлен тем, как подготовлены учебные залы, какая работа ведется с учениками, со студентами, что все поставлено на науку. Наша работа многофункциональна, многопланова. Это и дружба, и подписание контрактов с учебными заведениями, научные мероприятия, конгрессы, обмен преподавателями, студентами. Но это и спортивная работа. У нас есть масса друзей в Украине и в Польше, которые помогают нам в осуществлении, например, продвижения тех же наших спортсменов, создания совместных тренировок, обучение детей в институтах физкультуры там, на Польше, возможно себе реализовать. Это и культурные моменты. Кажуть, що випадковостей не буває. Гості з Польщі зайвий раз нас у цьому переконали. До їх відвідин викладачі коледжу промоніторили питання, скільки ж студентів мають польське коріння. Результат виявився неочікуваним. 740 студентів, 46 чоловік мають польське коріння із них. Це майже дві навчальні групи, студенти, які діти, прабабусі, бабусі, дідусі, які проїхали із ще на початку 20-х років із Польщі, приїхали до України по тим чи іншим причинам. Діти, яких родичі сьогодні проживають у Кракові, у Ярославі, в тому ж, з якому ми говорили про вищу школу. Ми проживають у інших містечках, селищах Польщі по сьогоднішній день. І я хочу сказати, що дуже багато є таких сімей, де під час Великої Вітчизняної війни визволяли Польщу радянські війська і були поховані у братських могилах саме на території Польщі. І моя сім'я, сім'я моєї мами, відноситься теж до такої сім'ї. Я думаю, що між Польщею та Україною завжди була приязнь. Може, то було. Я вірю в те, що дружба між народами була завжди. Тобто, хоча у нас були різні времена, різні історичні моменти, да? Це все-таки були дуже багато залежало від правительства, різних народів носять у них свої цілі, но у нас, як у братських народів, завжди вот эта дружба нашла із глибини серця, із душі на всі 100%. Я в цьому уверен, і так продовжується зараз. Были трудные времена, но сейчас времена поменялись, и мы надеемся, что будет лучше и лучше с каждым днем. Громадська організація «Польський дім», що стала організатором неофіційної зустрічі консулів, планує підписання угод про обмін студентів, викладачів, проведення наукових конгресів, спортивних змагань між польськими та береславськими коледжами – медичним та педагогічним. Про конкуренцію, говорять, не йдеться. Мета одна – просувати район. Я рад, что два руководителя учебных заведений Береславщины, это Кучер Владимир Петрович, директор Береславского медицинского колледжа, и Маргарита Владимировна Климович, они много знают друг друга, много времени, много сотрудничали. Владимир Петрович, наш директор, он в свое время работал здесь, заведующим заочным отделением. Ну, город маленький, район маленький, все друг друга знают, и ни о какой конкуренции не идет речь. Нам нечего делить. У нас общая цель, у нас общая мечта – сделать нашу жизнь лучше, ярче, полезнее. У них есть студенты, огромное количество, более 800 студентов. У нас практически такое же количество, и эти дети будут приходить. И есть учебное заведение в той же Каховке, которое мы тоже пытаемся, чтобы они подружились и нашли какой-то общий язык. Это совместное дело, здесь никакой конкуренции нет и речи. И я благодарен, что мы находим общий язык, взаимопонимание, взаимоподдержку. И это замечательно, так и должно быть. Следующий визит. Нами планируемый визит – это визит генерального консула и посла. Господин Литвин, посол Республики Польша в Украине, на нашей последней встрече, при знакомстве с ним, изъявил очень большое желание посетить Херсонскую область. Это одна из областей, с которой он не знаком.
я очень довольна сегодняшним мероприятием, этой встречей, этими связями, которые завязываются не только между Береславским колледжем и польской стороной, а, конечно, между нашим предприятием, потому что мы в одной команде, мы работаем все вместе. И с Береславским педколледжем я его сегодня увидела еще с одной стороны, вот как своих коллег, есть всегда чему учиться, и то, что сегодня мы увидели, то, что сегодня они показали, я понимаю, что они растут с каждым днем, с каждым часом. Действительно замечательные номера, замечательные работы, замечательное выступление детей. Это радует, потому что это же то, что они сегодня показали на сцене, будет у нас в наших детских санаториях, в наших детских лагерях. И эти дети, которые сегодня выступали на сцене, показывали номера, они будут работать с нашими детьми, которые будут отдыхать у нас. И будут отдыхать и польские дети, потому что мы с Польшей работаем уже очень давно, уже 7 лет. У нас 7, даже не 7, а уже 8 лет отдыхает ребята из Польски. С Польши это Люблинское воеводство, Ленча. Дети этих школ приезжают к нам каждый год. И каждый год они отдыхают в Приморье, в Железном порту. И я думаю, что сегодняшняя встреча расширит эти горизонты, потому что не только польское Люблинское воеводство будет приезжать, а будут польские ребята из других воеводств приезжать к нам. Я на это надеюсь. Поэтому хочется, чтобы это сотрудничество все-таки расширялось, ну, как можно больше, потому что у нас море теплое. Хорошие вожатые Береславського педагогічного коледжу. Я думаю, що ми достойні, щоб нас віддихали ці діти. Я дуже вдячна в першу чергу і польському дому Нової Каховки, пані Ігорю, пану Константину Бугаєвському, які провели велику роботу щодо залучення і консолідації Береславського району. Я, можливо, це якраз є те підґрунтя, яке консолідує діяльність нашого району в плані розвитку гуманітарної сфери, в плані розвитку саме і, можливо, в своєму чергу це дасть якесь при влеченні інвестицій до району в тому чи іншому напрямку, чи це будуть інтелектуальні інвестиції, чи це будуть духовні інвестиції, чи це будуть фінансові інвестиції, але це поповнення. І коли людина поповнюється будь-якими чинниками, то це прекрасно. Ми можемо обмінятися досвідом, а спілкування завжди це саме найвища людська сутність, є спілкування один з одним і вивчення тих чи інших традицій. Тим більше, що ми одна нація, один народ, ми слав'яни. Свою остаточну крапку позитивних вражень поставили студенти. Виступи зразкових колективів педагогічного коледжу вразили гостей. Адже, погодьтеся, приємно чути пісні, котрі виконуються їх рідною мовою в іншій країні. Артисти вклали душу в кожен концертний номер, і цього важко було не помітити. Є що показати, є чому вчитися, є кому вчити. Тому ребятам буде дуже цікаво знаходитися, віддихати, вчитися, лічитися в наших дитячих санаторіях і лагерях. Горять очі у дітей, є величезне бажання, ми це бачимо. Сьогодні можуть відкриватися великі перспективи перед нашими, в першу чергу, студентами, тому що їм відкривається завіса, світ. Вони зможуть далі продовжувати навчання. І вчора відбулася зустріч із представниками саме освітнього центру польського, де вони можуть продовжувати своє навчання в вищих навчальних закладах Польщі 3-4 рівня акредитації, навіть на такій підставі фінансовій, яка, ну, буде посильна тим чи іншим сім'ям наших студентів. Я думаю, що попереду чекають великі гарні перспективи, які дають можливість, коли ми, по-перше, можливість вивчити польську мову. Подібна зустріч з пропозиціями до міжнародного співробітництва у коледжі проходить вперше, проте освітяни не лише відкриті для співпраці. Вони вже готові передати свій кращий науковий досвід колегам з Польщі. Дух нового року вже витає у стінах навчального закладу. Студенти у холі влаштували виставку святкових власноруч виготовлених поробок. Дійсно, фантазія безмежна. Де ще можна побачити ялинки з макарон, газет, ниток, цукерок, сніговика з пінопласту. Аж в очах мерехтить, свято наближається. І підійшли до зустрічі нового року у коледжі з вагомими результатами. Здійснилася мрія директора і всього викладацького складу про налагодження міжнародних зв'язків. Перший млинець вийшов вдалим. Вдалося підписати угоди про співпрацю з польськими навчальними закладами.
ми заключили угоду не тільки з вищим навчальним закладом міста Ярослава, але заключили угоду із загальноосвітньою школою міста Пшемишля, таких шкіл 5 на території Польщі, які вивчають українську мову повністю наскрізно через ці предмети і ведеться навчання в даних школах україномовне. І одна із таких шкіл знаходиться в місті Пшемишля. До речі, директор польської школи свого часу одружився на жительці села Вірівка Бориславського району. Така несподіваність стала ще одним містком на шляху до розвитку дружніх стосунків. Також підписали угоди з Ярославською економіко-технічною школою гуманістичного інституту. Саме в цих закладах готують працівників дошкільної освіти. Дуже гарні вчителі, які, так як і ми, наші викладачі і студенти працюють над методичними створенням методичних посібників для початкової школи, так там вчителі цієї школи працюють і розробляють методичні посібники, підручниками, за якими вчаться діти в цій школі, і не тільки в цій школі, а й в школах Прикарпатського воєводства. І ми отримали цей комплект в подарунок для нашого навчального закладу. Попереду багато роботи, але вже зараз освітяни знають, з чого починати. План дій, як то кажуть, найголовніше у новій справі. З нового року заплановано проводити конференції в режимі онлайн і підготовка студентів для роботи на літній практиці. Наші поїдуть у Польщу, гості працюватимуть з дітьми українськими. Ми познайомилися із польськими вчителями. Дійсно, це ті люди, які займають чільне місце під сонцем, бо вони вчать дітей і працюють над розвитком особистості, самовіддано працюють. Вразило те, що коли ми потрапили до україномовної школи і побачили, як відносяться до українських традицій в цій школі, як знають ці традиції, як розмовляють мовою, живе спілкування навіть під час перерв учні школи, то це таке було приємне враження, це така була теплота зразу, що люди нас шанують, нас дуже поважають і працюють для того, щоб дати молодому поколінню знання про таку державу, як Україна. Педагогічний коледж – це важлива ланка в освітянському ланцюжку. Впроваджуючи нове, колектив доводить в першу чергу собі, що виконує поставлені завдання щодо підготовки фахівців високого рівня.